Мої улюблені сусіди. Підготувалися до мого приходу. Петро, що знов яблука крадеш? Так і яблука. Які в тебе за пазухою? Конкретно Чорний Принц, Семеренко і Антоновка. Та немає ніяких яблук. Є. Мені зверху видно. Ти що, слідкуєш за мною весь час? Гестаповець. Петрович, я тобі вчора ціле відро яблук подарував. От не соромно? Так, ану, збирай свої граблі і умати звідси. Бо зараз таких підсрачників навішую, стоячи будеш бухати. Жлоб'ю. Коля, в тебе така цікава манера спілкування з іншими землянами. Треба буде і мені так спробувати. З Людою. Ти що, навіть не вздумай. Це Петрович по-нормальному не розуміє. І взагалі, він нас обкрадав. А кожен мужчина має вміти охороняти свою територію. О, ще одне людське правило. Треба взяти на замітку. А ти краще скажи, чого ти туди видерся? Намагаюсь відправити сигнал на мою планету. Заліз вище, може так передатчик спрацює. Ага, спрацює. Ти ще його візьми підкинь, щоб взагалі вірняк. Та я пожартував! Спрацювало. Є зв'язок. Доню, передай, будь ласка, сіль. Ти хочеш сказати, що я не досолила сніданок? Та ні, все ідеально. Просто соломка близько до краю стола стояла, і я переживав, аби не впала. Мамуль, тобі треба або пити заспокійливе, або звільнитись з паспортного столу. Так, ця робота робить з тебе справжнього монс. Тобто, монс. Що? Нема іншого слова, яке б починалося на монс? Чудова новина. Його заберуть додому на його планету. Передатчик почав передавати сигнал. Рятувальна місія вже вирушила за мною. Так це ж просто чудово. Та, звісно. Нарешті Чупакабра від нас звалить. Тобто я дуже радий, що він повернеться до своїх рідних. Виходить, мені вдалося полагодити передавач. Та я ж отримую номерівську премію. Це мені треба якусь їжу в судочок покласти і з партівки дати, щоб в дорозі зручніше було. Не треба ніякої їжі. В літаку до Стокгольма будуть кормити. То я взагалі-то про прибуття. Я хочу подякувати вам за турботу і за все те, чому ви мене навчили. Для моєї цивілізації цей досвід буде безцінний. Та ладно. Краще передай своїм, якщо вони планують висаджуватись перед містом, то хай краще візьмуть марсоход. Бо без нього по нашим дорогам ніяк. Коля, не перебивай. Бачиш, дитина нам дякує. Толік, завдяки тобі я почав розбиратися у земній техніці. А завдяки тобі, Люда, у земному побуті ви стали для мене другими батьками. От паразит, ну, сказав все, що я хотів на весіллі під час тосту задвинуть. Оксано, завдяки тобі я почав розбиратися у тваринах. Відчув, що таке доброта, турбота. Це моя наречена. Коля, я дякую тобі, що навчив мене спати на барній стійці. Ну, ладно, ну, було і було. Що, я тільки це тебе навчив? Ну, згадай, там ще щось було. Це що, все? Звичайно, ні. Ти навчив мене ходити в порваних шкарпетках, затискаючи дірку пальцями. І кидати тапками у сусідських котів. Ваші уроки допоможуть моїй цивілізації краще зрозуміти Всесвіт. Наші планети різні. У вас повно води і мало алмазів, а у нас навпаки. Тому після повернення додому в знак подяки я відправлю вам по відру алмазів, дорогі Оксано, Людо і Толік. А
Коля? Боже правий, по відру алмазів. Ми станемо багаті. А Коля? Пробач, Коля, але твої уроки нічого корисного для Всесвіту не принесуть. Що ти робиш? Ти що, серйозно за Нобелівською зібрався? В Стокгольм? Ага. У чому краще мені казати промову? Перш за все хочу подякувати своїй сім'ї. Ейнштейн Тарасівський, чи ти взагалі вирішив, що тобі її дадуть? Людочка, а багато ти знаєш геніїв, які з підручних засобів змогли полагодити єдиний у нашій галактиці міжпланетний передавач? Слухай, геній! Та ти ж наволочку не можеш нормально заправити. Досить підвищувати на мене голос. Ти як отой старий телевізор, щоб тихіше зробити, тільки стукнуть допоможе. Що? А що це ти так розхорохорився, а? Ти ніколи не цінила мій інженерний талант. Якщо хочеш, щоб я згадав тебе у своїй промові, прикоси свого язика. Та кажи вже, що трапилось. Та, нічого такого. Просто гуманоїд невдячний. Валить від нас, а ми ж йому всю душу віддали. Коля, тобі ж завжди було плювати на прибульця. Та за весь цей час він мені став як молодший брат. Вічно поруч, але ж свій, рідний. І мені здається, що я заслуговую на подяку. Ну, хоча б на маленьке таке 10-літрове відро алмазів. Коля, Коля. Ну, не можна ж бути таким меркантильним. Ти краще згадай, що хорошого ти для нього зробив, і нагадай йому. Може, він і оцінить. Точно. Зараз піду до нього і доведу, що я заслуговую на алмази. Слухай, а ти не пам'ятаєш, що хорошого я зробив для прибульця? Так, Коля, давай сам згадуй. Мене і так голова забита. Я думаю, як влаштувати прибульцю проводи. Ну, щось таке зробити йому на згадку. Додати нових емоцій про нас. Слухай, а може поїхати в похід? Він завжди мріяв про похід. А в нас завжди не вистачало часу. Оксано, це геніально! В поході я зможу навчити його чомусь полезному і доведу, що я заслуговую не просто на подяку, а на ціле відро подяки. Коля, та заспокойся ти вже зі своїми відрами. Похід – це ж ідеальне місце. Я майстер по виживанню в таких умовах. Ага. Тільки майстер, давай не як минулого разу, коли ти собі в очі пирснув спреєм від комарів. Ну, повернув не тим боком, ну, з ким не буває. Відро алмазів. Ага. Дивно. Я думав, слово «похід» походить від слова «ходити». Йти туди дуже далеко. Тому ми підемо в велопохід, а? Але я не вмію керувати цим транспортним засобом. Серйозно? Ну, тоді в тебе два варіанти. Або ти залишаєшся тут, або я тебе навчу. Так сказати, передам безцінні земні знання. Сідай. Та... Ногу на педаль. Ага. Через раму перекинь. Не думав, що це буде так важко. От, молодець. Чудово виходить. Хіба такий вчитель, як я, не заслуговує на відро алмазів. З тобою все нормально? На жаль, я зараз не можу провести детальний огляд усіх систем мого життєзабезпечення. Але пика болить.
До свадьби заживе. Якби не ця ямка, в тебе все гарно вийшло. Дякую, Коля. Але я, мабуть, в похід піду пішки. Велосипед – це скоріше боляче, аніж весело. Значить, алмаз, уроки відміняються? Алло, Ваня? Доню, ви коли вирішите народжувати дітей, народжуйте одразу двох. На випадок, якщо Коля вирішить одного навчити їздити на велосипеді. А в мене питання в тему. А навіщо ти вчив мене їздити на велосипеді, якщо ми приїхали на автобусі? Так, давайте, розкладайте свої речі. Ваня, іди сюди. Іди сюди. Зараз я навчу тебе, як розкладати палатку. Краще не треба. В мене запас крові набагато менший, ніж у вас, у людей. Так це ж не велосипед. Вона взагалі безпечна. Палатка навпаки, вона захищає від дощу, вітру і комах. Зможеш вижити у себе на планеті в екстремальних умовах. У нас є шоломи, які активують біополе, які захищають від ударів, вогню. Коротше, від усього, окрім велосипедів. Ні, Толя, це не сірники. Шукай, шукай, тільки попробуй мені не знайти. Ви що, знову сваритесь? Ні, ми просто голосно з твоїм батьком з'ясовуємо, як можна було умудритися забути сірники. Просто я повинен був взяти все для костра, а твоя мама все для кухні. А сірники – це якраз для костра. А для кухні сірники не потрібні. Слухай, а скільки я тебе разів уже просила? Купи мені електроплітку, купи мені електроплітку. Я вже третій раз брові собі спалюю, а потім витрачаю гроші на татуаж. Так все, заспокойтесь. Я їх точно десь бачила. Треба просто краще пошукати. Я міжпланетний передавач полагоду. Що я багаття без сірників не розпалю? Ага, іди, це тобі не наволочки міняти. А може вже скажеш, навіщо ми сюди прийшли? У нас, у землян. На природі прийнято купатися. Ну, є ще такі люди, як Петрович, які випивають і плавають прямо по землі. Але ми прийшли на річку. Але навіщо мені вміння плавати? На моїй планеті немає стільки води. Ну, ти знаєш, які трапляються дива. А може, поки ти до нас летів, забув закрити кран з водою і всю твою планету затопило? Тим паче, я знаю 100% спосіб, як тебе навчити. І що це за спосіб? Плавання по собачому. Це як? Прийде час, і ти все зрозумієш. Ну все, прийшов. Не хвилюйся! Зараз інстинкти самі тобі підскажуть. Пливи по собачому. Я не знаю, як плавають собаки! Навіть у Тома Хенкса у фільмі «Ізгой» був один сірник. Так нечесно. Я вон за цей час цілу корзину грибів поназбирала. А з костром що, а? Геній. Скоро все буде. Угу. Ну-ну. Пішла я гриби різати. Хлопці, що сталося? Коля хотів мене утопити. Це неправда. Я вчив його плавати. Мабуть, просто для початку по-собачому важкувато. Слухай, може повернемося і спробуємо батерфляй? Так, ніхто нікуди не йде. Вам необхідно просохнути, щоб не захворіти. Тато, що там з костром? Що одразу тато? Навіть передавач було легше полагодити. Сірників нема. Сірники? А вам пощастило. Вони в надійному місці. Вибач за питання, але що в тебе там роблять сірники? Мені їх дав вдома Коля. Сказав, запам'ятай урок. Сірники найважливіше в поході. Тож тримай їх у трусах. Так. Може, повернемось додому, бо, вважаючи швидкість сідання сонця у цю пору року і у цій широті, бо... Тато, ти не тільки багато знаєш про сонце, але й спроможний керувати ним у власних цілях. Геніально.
Вся в батька. Ой. Мамуль, прослідкуй за ним, щоб він собі руку не пропалив. Так, Тоню, ти права. З ними як з малими. Об'єднати може тільки спільні справи. Ага. Або розсварити нафіг. Ваня, що ти робиш? Ми ж взяли тобі тарілки. Ну це ж може взірватися тебе в животі. А хочу знищити патрони, щоб Коля мене не вбив. Ну з чого ти взяв, що Коля хоче тебе вбити? Тому що попередні його уроки мене ледь не вбили. А зараз він ходить з рушницею і кличе мене на полювання. Схоже, що полювання буде на мене. Ваня, якщо ти не хочеш, щоб Коля тебе чомусь вчив, просто скажи йому про це. Люди мають знаходити спільну мову. Добре, я спробую. Але патрони я все ж таки доїм. Ну що, як ваші справи? Скоро дим буде. Да, бач, батько вон вже фокус навів. Це ж ми так в молодості робили. Якось тато мене запросив на побачення на пляж. І все геть забув. І покривало, і палатку. Ні, ну головне ж я взяв. Толя. Ну, взяв пляшку портвейну і рибу. Знаєш, а риби приготувати хочеться, а в нас нічого нема. Сірники забув, все забув. Так батько це лупою розводив. Спочатку довго розпалювали костер, а потім всю ніч запалювали біля костра. Так, да, запалювали, знаєш. Я потім ще 3 дні з волосся пісок діставала. От дивитись на вас таких значно приємніше, ніж коли ви сваритесь. То що, може... Ну ти спочатку костер розведи, Казанова. О, Марсіан, чуєш, я всюди тебе шукаю. Ти не бачив, де ділися ці патрони? Не бачив. Дорогий друже, я так буду за тобою сумувати, що вирішив на своїй планеті поставити тобі пам'ятник. Пам'ятник? А ще відправлю тобі 2 відра алмазів. Дякую. Це дуже приємно. Я навіть не знаю, що тобі за це зробити. Нічого не роби. Нічому мене не вчи. А то ще кілька уроків і пам'ятник будуть ставити мені. А чуєш? А може пострибаємо з дерева у воду? 3 відра алмазів, і ми цього не робимо. Покатаємося на свинях? Що, позбираємо грибів? Відчуття, як у молодості, на тому пляжі. Зорі, тепло від багаття, і ти поруч. Романтика. Так, романтика. А ти пам'ятаєш, як ти тоді на наступну ніч напився, заснув, і тобі жук в рота заліз? Ой, чому ти такий засмучений? Та я от думаю, як я буду виховувати наших дітей і що я їх навчу. Он Люда один раз показала прибульцю, як заплітати вінок, так він вже всю траву на галявині позаплітавши і в ліс за новою пішов. Коля, я впевнена, ти будеш дуже хорошим батьком. Тільки плавати дітей буду вчити я. Сидіть тут, я зараз. А ти не можеш потерпіти, взагалі-то нам всім страшно. Та я з рушницею збирався. До речі, ніхто не знає, де патрони. А ну, швидко забрав свої граблі і змотався отсюда, бо зараз таких підсрачників навішую. Стоячи бухать будеш. Нічого собі. Так який же ти прибулець? Ти справжній землянин. Ого, так матюгатися. Вань, ти не злякався? Злякався. Але я ж чоловік, а кожен чоловік повинен вміти захистити свою територію.
Це хто тобі таке сказав? Коля. А на кого це ти так кричав? На звіра страшнішого за вовка. На Петровича. Оксан, дивись, чувак на іншу планету швидше збирається, ніж ти в магазин. Все зібрав. Посуд, щоб перекусити у дорозі. І головне – відро води. Так шкода, що з тобою Пашка не попрощається. Мені теж. Може залетіти в Польщу, щоб наостанок обійняти його? Ні-ні-ні, ніяких зупинок на цій планеті. Шурую одразу в космос. Коля. Ну що, я хочу швидше отримати відро алмазів. Прибульцю, ми будемо дуже за тобою сумувати. Прибульцю, твої земляки щось говорять. А вони кажуть, що вже приземлились. Я допоможу віднести сумку. Дивно, нічого такого не бачу. Ну, крім Колі, який виніс сумку і радісно танцює. Вони кажуть, що бачать три сонця. Чекайте, у вашій системі лише одне сонце. Де вони, як каже Коля, курва мати? Тато? Передавач має подавати координати, що ми на третій планеті від сонця. Невже я невірно заклав послідовність нулів та одиниць? Я так і знаю. Це одоробло вміє тільки самогонні апарати кліпати. Толя, давай передамо їм нові координати. Там біля сусідів якесь таксі стало. Може, це за тобою? Навряд чи. Прибульцю, скажи своїм, що трапилась помилка. Яка ж помилка? Все, хай забирають його, хай тягнути кота за... Коля! Коля! Значок сигналу зник. От бляха. Давайте я причеплю до дерева якийсь флажок. Передавачу кирдик. То що, моя зустріч з мамою відкладається? А що там за нобелівський лауреат казав мені язика прикусити? Людочка. А ще казав, що стукне мене як старий телевізор. Я був не в адекваті, я думав... А я зараз думалку твою. Тобі між плечі заб'ю. Поняв? Єні, недоділаний! Ну? Що там? Тепер цим куском заліза можна хіба що ворота підпирати. Якщо і починю, то точно не сьогодні. Печалька. Хоча давайте подивимося на це з іншої сторони. Тепер в мене буде час його чомусь навчити. Я зараз такі підстрачники навішую. Стоячи бухать будеш. Педагог ти наш. Коля, до мене залетіла муха. Але на неї мої крики не спрацьовують. Допоможи прогнати. Зараз буде майстер-клас. Дивись, оце саме страшне для мух. Газета. Зараз ця муха попаде в нікролог. І в прямому, і в переносному смислі. Винахідник, а скільки разів я тебе просила муху бійку зробити? Люда, вже роблю 3 хвилини. Ні, ти мені просто скажи, скільки я разів тебе просила це зробити, а? Наша пісня гарна і нова, чинаємо її знову. Головне, чому мене навчили земляни, ніколи не здаватись. Бо якщо ти хочеш навчитись їздити на велосипеді, знай, що декілька разів ти точно впадеш. А якщо при цьому усьому твій вчитель Коля, то здатися все ж таки не гірший варіант. I see a storm, I see the lightning. I feel it running through my bones. I make my way to the hood.